Василь Колодюк здобув срібло на обласних змаганнях із велосипедного туризму. 15-річний коломиянин змагався із 10 спортсменами у своїй віковій групі. Загалом учасників було 70. Враженнями від перегонів велосипедист поділився з нашими журналістами. Василь Колодюк велосипедним спортом захоплюється з дитинства. Хлопець каже, це і здоровий спосіб життя, і екологічний транспорт. На станцію юних туристів прийшов недавно. З тренером їздить тільки 3-й місяць, але вражень уже немало. Їздили ми з Ворохти до Коломиї, через Косів і через Буковицький перевал і Кривопільський перевал. Також їздили на ближчих маршрутах. Були ми їхали з Воскресінців, через Грушів. Гурток велосипедного туризму на станції працює тільки 3 місяці, адже його відновили цього навчального року. Попередня пауза у роботі була пов'язана із фінансуванням, розповідає тренер Василь Шепетюк. Зараз у нього 12 вихованців. Головне, що цей вид спорту вчить не просто виживати, але й допомагати іншим. І стараємося одному допомагати, бо буває по-різному, хтось не може, хтось поламався. Стараємося не лишати один одного біді. В обласних змаганнях з велотуризму серед аматорів взяло участь 70 спортсменів у різних вікових категоріях. Були команди з Івано-Франківська, Тернополя та Львова. Змагання відбувалися на Вовчинецьких горах. Коломиянин Василь Колодюк подолав 3 кола та став 2-м. Дистанція була 3 кола, одне коло мало 3,5 десь кілометри. Це я проїхав десь за 38 хвилин. 15-річному спортсмену вручили кубок і грамоту, а головне – це враження від великого турніру. Ну, це було дуже цікаво, і я на цих змаганнях був перший раз. Ну, було ще коло моє змагання, але таке, ну, так, особливо такого нічого не було. На станції юних туристів планують і надалі розвивати велосипедний спорт. Зокрема, уже незабаром організують змагання із фігурного водіння велосипедів.